Під час обшуків в житлі, гаражі та автомобілі 38-річного охтирчанина правоохоронці вилучили канабіс вагою близько 25 грамів. 5 поліетиленових зіп-пакетів з речовиною, схожою на амфетамін. Крім того, виявили мобільні термінали і банківські картки. Ви визнаєте свою провину вчинення кримінального правопорушення? Осознаю, так. Да. Що саме ви зробили? Щось погане. Чоловіка звинувачують в незаконному виробництві, зберіганні та розповсюдженні наркотичних речовин. На даний час вказаний громадянин затриманий в порядку 208 Кримінально-процесуального кодексу України та знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Затриманому загрожує позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна.